Вітаю з вами зі студії Вашингтоні. Програма Української служби голосу Америки. Студія Вашингтон. Я Тетяна Ворожко. 25 років тому, 5 грудня. 9 грудня лідери Німеччини, Франції, України та Росії зустрінуться у Парижі для переговорів у нормандському форматі. Чого очікувати від цієї зустрічі? Своїми прогнозами з моєю колегою Марією Прус поділилися американські експерти. Недовіра до Росії та невисокі надії на успіх. Таку позицію щодо переговорів у нормандському форматі наступного тижня поділяють у США як демократи, так і республіканці. Коли залучена Росія, все треба сприймати скептично. Як кажуть, довіряй, але перевіряй. Ми повинні дивитись на ці переговори із широко відкритими очима. Росія часто укладає угоди, яких не дотримується. Американські експерти вважають, Україна зараз у програшній позиції, і Володимир Путін не готовий поступатись. Я думаю, що пан Путін досі не хоче йти на компроміс і закінчити війну, його війну на Донбасі. Думаю, його сподівання, що президент Зеленський піде на непотрібний і небезпечний компроміс, не справдяться. Думаю, під час самої події не буде великого прогресу, але це буде частиною процесу, який навчить Путіна, що він має вивести свої війська з Донбасу. Будь-що, що допоможе врятувати людей від насильства, це добре. Але якщо говорити про якийсь прорив, то я не впевнений, що це станеться. Деякі оглядачі нагадують про важливість участі Німеччини та Франції не лише як посередників між Росією та Україною, адже саме їхні голоси можуть перехилити терези на користь одної або іншої сторони. Ми занепокоєні проросійською політикою президента Макрона. Її погано розуміють у Європі і тут, у Вашингтоні. Я занепокоєна тим, що вони можуть почати знімати європейські санкції з Росії, хоча та не змінює свою поведінку. Але якщо лідери Німеччини і Франції підтримують позицію президента Зеленського, що має змінитися ситуація на кордоні, потрібне роззброєння, відведення іноземних сил. Перш ніж відбудуться вибори, все буде добре. Але ми дуже занепокоєні, що на президента Зеленського чинитимуть такий величезний тиск, що він погодиться на умови росіян, що він не зможе сказати ні. Хоча Вашингтон не належить до нормандського формату, його підтримка Києву, зокрема у форматі санкцій, грає важливу роль. І у світлі останніх подій довкола можливого імпічменту Трампу, експерти занепокоєні, що США можуть припинити робити акцент на своїй підтримці України. У цих умовах дехто радить Білому Дому призначити нового спецпредставника, роль, яку до відставки виконував Курт Волкер. Це має бути поважна особа у дипломатичному світі, що має вагу для обох політичних партій США. Думаю, Україна достатньо важлива, щоб це була не робота на півставки, а повноцінна роль. Марія Прус, Олексій Осика, Голос Америки. Візит особистого адвоката президента США Дональда Трампа Руді Джуліані в Київ викликав реакцію США. Американські ЗМІ висловлюють здивування, що Джуліані навіть не став чекати на закінчення процедури імпічменту. Робить це безпосередньо перед зустрічю у нормандському форматі та зустрічається, як пише, зокрема, видання BuzzFeed, із сумнівними персонажами, а отже, будь-яка інформація, яку він викупає, буде непевною. Раніше видання New York Times повідомляло, що Джуліані подорожує з телевізійною командою, яка знімає документальну стрічку про належність вимог президента Трампа до Києва щодо розслідування буцімто втручання України у вибори у США 2016 року та діяльності екс-віце-президента США Джо Байдена, його сина. Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер прокоментував «Голосу Америки» поширення версії про втручання України у вибори в США республіканцями. Ми бачимо занепокоєння, що не лише президент Трамп, а й деякі республіканці, члени Конгресу, підхопили російські тези, що українці втручалися у вибори. Росіяни просували цю ідею з 2017 року. Починаючи з 90-го року, Україна мала міцну двопартійну підтримку від республіканців і демократів. І коли ми бачимо, що конгресмени з республіканської партії починають повторювати російські тези, що українці втручалися, це викликає питання. Цікаво, як воно спрацює у внутрішній політиці тут. Американці українського походження голосують більше за республіканців. Їх чимало у ключових штатах – Огайо, Пенсильванії, Мічигані. Чи буде реакція від них? І це було на сьогодні все. До побачення.